Сьогодні у відео буде багато моря, мальовничих пейзажів і неймовірних пляжів острова Самуї. Це моя перша подорож сюди, і я хочу дізнатись, чи був правильним вибір зупинитись на Чавенгу. А перед тим як почнемо, не забудь підписатись, щоб не пропустити нові випуски на каналі Travel Code. Ну що ж, починаємо. Ну і розпочну я, мабуть, з самого основного, самого туристичного і самого популярного пляжу на острові Ко Самуї. Це є пляж Чавенг. В принципі, тут неподалік я зупинився в готелі, в резорті. Цей пляж є самим таким основним лише тому, що, знаєте, я не знаю, чи можна це порівнювати, але це, мабуть, такий аналог Патонгу на Пхукеті, тому що тут ти маєш досить розвинуту інфраструктуру, ти маєш транспорти звідси на пікапах таких різних до інших пляжів. Тут ти маєш велику кількість ресторанів, тут ти маєш все, обмінники. В принципі, на інших пляжах теж це є, але і попри то, тут ще також є, в принципі, і якесь там і нічне життя і так далі. Це я вам зараз описав, чому конкретно я зупинився на цьому пляжі, тому що все-таки, окрім моря, хочеться ще кудись вийти, ще щось, якийсь бар сходити, ще кудись і так далі. Тому для мене це було важливим при виборі локації. А що стосується самого пляжу, самого моря, дивіться, друзі, вода тут однозначно чистіша, ніж на Патонгу, по крайній мірі, мені так здається. Пісочок набагато чистіший і м'якіший. Давайте заодно зараз його глянемо. Він м'який, на ньому немає такого великої кількості ракушняка розбитого, і він, в принципі, білий. Тобто, він достатньо білий, такий, щоб без окулярів було без окулярів дуже тяжко на нього дивитися насправді, і все, що можу сказати, тобто пісок тут хороший. На рахунок лежаків, на території всього цього пляжу, по довжині цього пляжу, в принципі, ви можете знайти там, у них, як правило, всякі резорти є, від резортів є різні лежаки також, і лежак коштує 100 бат. Тобто, ви можете орендувати лежак, можете тут зупинитися, і це коштує на особу порядка з 100 бат. Тепер щодо самого моря і, в принципі, до його чистоти. Давайте зараз і поглянемо. Дивіться, вода насправді прозора, вода чистенька, вода, в принципі, прозоріша, чим на тому ж самому Пхукеті на Патонгу. І вода зараз дуже і дуже тепла. Я не знаю, скільки градусів має вода, але вона дуже тепла. Я не знаю, мабуть, градусів якихось 29, певно, вода точно має, бо дуже тепла вода. До речі, пляж сам є досить довгий. Я не знаю, він, мабуть, має кілометрів, 5, може більше, довжина цього пляжу. І тут є велика кількість також і всяких різних розваг. Тут можна взяти, орендувати джетські, тут можна політати на парашуті ось цьому. Тобто повністю вся є інфраструктура для того, щоб ви змогли тут спокійно відпочивати і насолоджуватися ось цим морем. До речі, дивіться, в північній частині цього пляжу чомусь, я не знаю чому, але конкретно там дуже сильно нанесло велику кількість водорослів. Я не знаю чому. Море прям було таке, зелене, і водорослі там були нанесені, і виглядало це, звісно, так собі. Тобто це не було прямо аж настільки прикольно і класно. Але люди там теж були, люди теж плавали, тому що мало хто хоче ходити десь далеко, якщо в них поряд готель, так відповідно вони там і зупинилися. Так як і на будь-яких інших всіх пляжах, тут також є ось масаж можна зробити прямо на пляжу, якщо ви прийшли, полежали, хочете провести тут цілий день. Ось, будь ласка, починаючи від навіть недорого, 300 бат, і вам зроблять повноцінний масаж. Ще один цікавий момент, що на відміну від тих самих пляжів Пхукета, такі як на Патонгу, тут немає
огородженої території, де конкретно лише ти можеш плавати. Тут просто загальне море, де люди хочуть, де зупинилися, в принципі, там і плавають. Ну а тепер час рухатись далі. Давайте перемістимось трохи далі на південь. Пляж Ламай. Друзі, що можна сказати про пляж Ламай загалом? Він знаходиться трошки нижче від пляжу Чавен. Гарна прозора вода. Відразу стає досить глибоко для тих, хто не любить йти довгий час по мілині. Так цей пляж, мабуть, піде ідеально для цього. Тому що пару метрів і вже досить глибоко. Ще який нюанс на рахунок пісочка. Дивіться, пісок. Особливість тут піска така, що він трошки жовтуватий, не є такий чисто білосніжний. І ще попри те, що він зустрічається з такими битими ракушками. Але це аж не є ніяк так дискомфортно. Він просто, знаєте, відчувається трошки такий грубший. Ось. На цьому пляжі є всякі різні водні розваги, є джетські, є банани і так далі. Ціни я також зняв, ви можете бачити, скільки це коштує тут. І, в принципі, чим ще може бути цікавий цей пляж, на ньому є ще одна цікава визначна пам'ятка, в напрямку якої я зараз, в принципі, йду. Ця визначна пам'ятка називається Камні бабуся і дідусь. Ми зараз туди, в принципі, і відправляємось. Я вам хочу це теж показати. От. Так, в принципі, я не знаю, він мені нічим, чесно, таким визначним не відрізняється від пляжу Чавен. Так, тут є своя атмосфера. Місцями трапляються ось такі великі камені просто посеред пляжу. Але для себе я однозначно зробив висновок, Чавенг мені подобається більше. А щодо тієї визначної пам'ятки, куди я прямував, виявилось, що не так все просто, якщо йти вздовж пляжу. Коротше, знаєте, я вже дійшов до кінця цього пляжу. Весь пляж є там вже позаду, і на краю цього пляжу би мали бути ці скелі цікаві, бабуся і дідуся. Я не можу розібратися, яка з них яка. Я ось вже виліз на край скелі. І я не знаю, які з них, де вони. Чи я десь не туди прийшов, мабуть. Коротше, йду я далі шукати. В общем, попитався я людей, і потрібно ще йти за скелю. Я йду ще через якийсь бар місцевий, проходжу. По ідеї, треба вийти, обійти трошки цей пляж, щоб побачити ці скелі. Ну, ідемо. Я пішов, мабуть, абсолютно невірною дорогою, бо я йду через якісь хати місцевих, вони щось тут роблять. Ну, цікаво. Ну, як виявляється, напряму з пляжу все ж таки туди не попадеш. Треба було вийти і трішки обійти. І я вже, в принципі, бачу, це цілком туристичне місце, того, що навіть зробили вхід, підписали хінта-хіняй. І я думаю, що зараз ми їх знайдемо. Слухайте, наскільки людне це місце все-таки. Капець. Ну ладно. Hello. Later, okay? Thank you. Коротше, я ще не спів зайти, і мені вже пропонують спробувати морозиво. Звісно, лише попробуй, а потім самий. Мабуть, хочу, щоб ти купив. Ну, ось воно вже є. Хінта і хіняй. Значить так. Ось є хінта. Виходимо. І що ми бачимо? Де є ця скеля? Де є ця скеля? О. І звідси якраз відкривається вигляд. Коротко предісторію. Чому вони так називаються? В принципі, за легендою. Я так собі сяду трошки. Отак, за легендою. Бабуся з дідусем вирішили, відправитися десь за море, шукати своєму внукові чи синові наречену. Це просто така легенда. Коротше, вони відправилися за море і хотіли знайти, наречену. Їхній корабель розбився,
їхні тіла винесли і перетворилися в камінь. І ось в такому вигляді ми зараз маємо ось цей пісюн, це є дідусь, і ось ця ракушка мухля, це є якби бабуся. Ось така от історія. Ось ці от пісюнці мають таку назву. Далі Майнам Біч. Кажуть, тут спокійніше і менше людей. Тож йдемо перевіряти. І так, друзі, я вже приїхав на ще один пляж, який є досить популярний на острові Косамбуї, називається Майнам Біч. В принципі, для чого я сюди приїхав і чому я хочу вам його показати. Я також робив вибір, якби, який пляж, де я хочу зупинитися, і мій вибір впав на Чавенг. Так, я вже вам показав, чому, як і де. Так от, і чи я часом не помилився, і чи дійсно я вибрав правильний пляж, я також свого, так от зараз для себе це і перевірю заодно, і вам покажу, в принципі, який це пляж, і чим він цікавий, чим він особливий, і щоб ви також могли зробити якийсь вибір. Що варто відмітити, що, наприклад, цей пляж він знаходиться на північній частині острова, і якщо навіть сьогодні є досить великий вітер сильний, то на цьому пляжі фактично немає хвиль. Це є досить цікавий такий факт, що на цьому пляжі хвиль як таких немає. Наприклад, сьогодні на Чавенгу хвилі були досить великі. Також, що ще, мабуть, варто відмітити, що тут є ось теж джетські, але їх немає так багато, як, наприклад, на тому ж Ламаї або ж Чавенгу. От, вода класна, вода прозора, вода супер прозора. Вхід пологий, я так бачу, так що, в принципі, цей пляж є досить класний для того, щоб ви могли тут провести час з дітьми, з родиною, тому що, знову ж таки, нема хвиль, вхід пологий. Пісок такий жовтуватий, без особого великого там ракушняка такого битого, тобто пісок гарний, м'ягенький. І пісок комфортний. До речі, також в основному всякі резорти, але лежаків як таких дуже багато немає. Тобто лежаки є тільки в деяких зонах і, в принципі, якщо вам цікаво лише, щоб десь розміститись на лежаку, то їх тут вже й не так багато. Що ще варто відмітити і варто сказати, це те, що тут невелика кількість людей, тут людей дуже мало. Тобто, якщо на перший погляд, то так, по крайній мірі, мені зараз здається, тому що цей пляж буде досить зручним тим, хто хоче втікти від галасливого Ламаю або Чавенгу, від великої кількості людей. Тобто в тому варіанті цей пляж, я думаю, теж є класний. Знаєте, от я провів деякий час на цьому пляжі, ще також намагався зняти якісь гарні кадри. І от як по мені, це просто такі, знаєте, якщо хотіти десь тишини, більшого такого спокою, то, мабуть, цей пляж якраз і хороше рішення. Але взагалом загальне враження, тут скучно. Нема тут ніяких як таких розваг. В основному це все такі, знаєте, поселення, вілли, резорти і так далі навколо теж. Чисто приїхати, почилити на морі, спокійно подальше від людей, так. Але взагалом, на мій погляд, тут так, трошки скучновато. Та зовсім інша атмосфера в сусідньому Бобхут. Тут знаходиться цікаве поселення Fisherman's Village, де проходить відомий на весь острів нічний ринок, до якого я ще обов'язково повернусь, але спершу пропоную прогулятись пляжем. Бобхут Біч має свій настрій, уздовж берега тягнеться затишний променад, і це ідеальне місце для неспішної прогулянки. І в якийсь момент я зловив себе на думці, що це вже зовсім не той Самуї, який я бачив раніше. А що ж до самого пляжу, хоч вода тут і прозора, але досить швидко стає глибоко. Саме тут я побачив найбільше плавців, і здається, це одне з улюблених місць для тих, хто дійсно любить поплавати. Хвиль фактично немає, що також додає комфорту. Пісок тут доволі таки великий, навіть трохи грубуватий, не такий приємний, як на Чавенгу чи на Майнам. Але головна фішка – звідси відкривається вид на острів Панган. Що ж, з пляжем ми розібрались,
А тепер давайте повернемось до того місцевого нічного ринку, про який я згадував раніше, і спробуємо знайти щось нове і смачненьке. Знаєте, це звичайний нічний ринок Таїланду. І показуючи його, я вас вже нічим не здивую, тому що на моєму каналі ви вже бачили достатньо відеороликів з такими ринками. Але от їжа, вона є різна, тож я взяв все те, що я ще не пробував до зараз, і вирішив це продегустувати. Так, пробуємо цю говяжу шпажку. Мені рекомендували, що це дуже смачно. Це типу прям дуже смачно. Блін, це дуже смачно, друзі. Коротше, знаєте, в чому прикол? Ця говядина. Вона гостра. Вони запитали, що я хочу гостре, я сказав, хочу. Ця гострота не є така, що прям те просто нагло пече. Плюс таке враження, вона містить, тобто воно було мариноване в якомусь, будь воно зверху так було полите, ну таким апельсиновим якимось соком. Тобто віддається цитрусовий маринад. Прям дуже нестандартний, цікавий, класний смак. Так, це говяжка на говяжки. Чи не гамнячка вийшла. Боже. Ця говядина шпажка, як і сказати. Була реально смачна. Говяжка. Вирізати це чи ні? Ладно, не буду. Мені що це смішна говяжка. Це яке слово треба. Ладно. А ще класна фішка, що тут на цьому ринку є музика. Це теж прикольно. Так. Сосисочки. Це прям домашня колбаса. Я чітко чую лемонграс, я чітко чую імбир. І це прям м'ясо. Ну, це унікальні страви всі. Можливо, я на це реагую, бо я це перший раз пробую, але чітко видно, що там ціла куча всяких трав, ще чогось. Щось мені здається, що до самої дорогої страви, до якої я дійду, а це на хвилиночку пончики з креветок. Вони мені будуть найменш смачні після того всього м'яса. Сирний шарик з сирним соусом. Я ще поки не зрозумів, що це. Побільше сирку туди. Це є паніровка, сир, зверху в паніровці, зафритюрений, дуже ніжний всередині сир. І оцей соус теж сирний і він якийсь солодкий. Ну, після гострих мітболів, ну мені прям це аж занадто ніжне. Ну, дуже ніжне. Ось вони. О, вони, прикинь, які тяжкі. Ось тут є 4 таких котлетони. І це повністю з креветок. Ну, воно прям дуже важке. І до нього мені запиталися, чи я можу їсти гострий соус. Він не дуже, насправді виглядає як солодко-кислий такий гострий, ну, знаєте, солодко-чилі, солодкий чилі соус такий. Це прям креветкова котлета. Їй-богу. Типа до хрена котлети, до хрена креветок переповнений фарш і зроблена котлета.
Ну, креветку прям дуже сильно чути. І коротше, це смачно. Це спробувати варто, мабуть, швидше всього. Коротше, це спробувати варто, але прям щоб 4 котлети. Якщо б була можливість купити 2, я б купив, мабуть, тільки 2, щоб попробувати. Но креветки, мені здається, хочеться їсти, типа, знаєте, свіжу креветку. Щоб була креветка креветкою. І ти там з'їв з часнично-масляним соусом. Або таке. Це смачно. Але, типу, мені здається, що ліпше креветку їсти прям, щоб вона була креветкою. Маркет класний. Атмосфера класна, музика є. На таких ринках це прикольно, це дуже класно, що таке є. Ну, щоб якщо, наприклад, там поселитися десь в стороні Чавенгу і спеціально приїжджати сюди, щоб поїсти, мабуть, не варто. Тому що ціни аж не є аж настільки супер дешеві, як по мені. Тобто, навіть в ресторанах на Чавенгу можна знайти там патай з сомтамом і, скажімо, взяти банку пива великого, то можна заплатити 350 бат. Я зараз тільки потратив на ринку. Тож спеціально їхати сюди, мабуть, не варто, але якщо ви тут є, то це місце, знаєте, що воно є класне, воно є свого роду таке теж специфічне, унікальне. І всякий різний стрітфуд тайський тут теж є. Ось таке в мене вийшло це відео про основні пляжі, які є на Коу Самуї. В принципі, мабуть, загальний висновок варто зробити такий, що всі пляжі мають класну воду, тобто вода класна, прозора, чистенька. Тобто острів Коу Самуї в тому плані він є класним, що стосується пляжів. Ну і для себе, в принципі, я зробив вибір очевидний в користь Чавенгу. Все досить просто, мабуть, тому що він мені чимось нагадує Патонг на Пхукеті. Я завжди вибираю Патонг, тому що там є чим зайнятися, там не скучно, там багато класних місць. Я не говорю, що всі інші місця погані. І в тому числі саме такий вибір я зробив на користь Чавенга на острові Коу Самуї. Знаєте, це, мабуть, для мене такий самий Чавенг, як і Патонг, просто набагато чистіше і гарніше море, але трошки менше насичене нічне життя. А от Патонг – це такий собі, якби Чавенг, просто має трошки брудніше море, знаєте, з точності наоборот, але більш насичене нічне життя. Тобто, якщо от в такому плані вам цікаво, то я вам рекомендую Чавенг, так як і я там зупинився. Ну і якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати мій канал, підтримайте мене, напишіть коментар, підпишіться на канал, вліпіть вподобайку. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!